Час для знижок та довжелезних черг. Традиційно останню п'ятницю листопада називають чорною. У цей день у магазинах товари за півціни. Чи безпечно та вигідно йти на шопінг сьогодні, дізнавалася Юлія Звягінцева. Купити товар за пів ціни. Вони готові прокинутися о 3-й ранку, вистояти довжелезну чергу та навіть влаштувати бійку. Ідея «Чорної п'ятниці» з'явилася у Штатах. Ще декілька років тому у день знижок там було справжнє божевілля. Цьогоріч покупці спокійніші та черги не меншають. Це чорна п'ятниця, і подивіться на чергу до магазину. Люди стоять уздовж усієї вулиці. Це якесь божевілля. Черга в магазин, як до Діснейленду просто. Тут ще й телебачення. І ви уявляєте, черга йде аж туди. Мінус 20, 40 та навіть 70%. Чималі знижки анонсували і у дніпровських торгових центрах. Об 11 ранку тут вже людно. Що містяни планують придбати і на які ціни розраховують? Давайте дізнаємося. Яна у магазині з відкриття придбала пальто. Каже, у черзі до примірочної простояла 40 хвилин. Стільки ж до каси за своїми покупками, але задоволена. Мені було цікаво, дійсно, чи чорна п'ятниця є такою скидочной, как говорят. Действительно, да, 50%. Я очень долго хотела пальто, и вот прям нашла идеальное, которое я хотела. И мне очень повезло. Пальто, которое стоит 2800, я купила за 1500. Яна каже, щоб полювати хорошу річ, треба запастися терпінням. Дві години з відкриття магазину, і це у нас черга на касу. Людям економія, а підприємцям додатковий заробіток. Як все працює, розповіла модний експерт Катерина Дорошевська. Есть две важных характеристики «Черной пятницы». Первая – это рекламная характеристика, потому что на самом деле просто само слово «скидки» оно привлекает максимальный поток гостей. И вторая важность для нас, как для магазина, это то, что с помощью вот таких вот продаж мы таким образом освобождаем склад, потому что новогодние праздники, они на носу, нам нужны новые поставки. Невеликі шоуруми пропонують знижку до 40%. Вот такое пальто, которое стоило 1700 гривен, и сейчас на него скидка, и оно стоит 1200. В принципе, купить за 1200 гривен зимнее пальто, но это еще нужно поискать. Поэтому «Черная пятница» – то время, когда все-таки нужно совершать покупки. А ось у великих мережах вітрини має ряд так званими сейлами мінус 50, а то й 80%. Ліза до магазину прийшла з подругою. Каже, знижкам вірить неохоче. Ми просматривали речі і помітили, що за пару днів ціни повищаються на 20%, а потім знижаються приблизно на таку ж саму стоїмості. Для того, аби з'ясувати, чи дійсно у «Чорну п'ятницю» можна купити вигідно, за тиждень до розпродажу деталі пішли на розвідку. Для прикладу, ми зібрали три образи. Новорічний – це сукня, туфлі та аксесуари, повсякденний – светер та джинси. Та окремий лук з верхнім одягом – це куртка та зимові черевики. Прорахували, у скільки в середньому обійдеться кожен комплект. Святковий – 2,5-3 тисячі гривень, сукня – 999, туфлі – 1400 та аксесуари – до 500 гривень. Светер коштує від 700 до 1000 гривень, джинси – 900, виходить – 2000 гривень. Куртка та зимові черевики – 4 та 3 тисячі відповідно, отже 7 тисяч гривень. У «Чорну п'ятницю» порівняли, пішли у ті ж магазини. Знижку ми знайшли лише на деякі светри та джинси. Їх можна придбати за 600-700 гривень. Верхній одяг, взуття та сукні не здешевшали. Юлія Звягінцева, Олександр Довгань та Олександр Моренко. Деталі.